Хочуть бачити рідне місто чистим і комфортним. У Дніпрі на житломасиві «Перемога» небайдужі містяни засукали рукава, очистили озеро та прибрали територію навколо. Загалом зібрали понад тонну непотребу. Частину перероблять і створять нові речі, що прикрасять місто. Сотень дніпрян в суботу вийшли на вулиці, щоб зробити рідне місто чистим. Взялися до роботи волонтери, студенти та місцеві. Толоко влаштували на озері на набережні Перемоги. Так зустрічали Всесвітній день прибирання у Дніпрі не вперше. Наразі це 6-й Всесвітній день прибирання, який проводиться в Україні. Відпочиваючи, не завжди розумію, що залишати сміття це не потрібно робити, це треба прибирати за собою. І ми тут, щоб створювати цю культуру чистоти, навчити людей не тільки прибирати, а й не смітити. Зробити рідне місто чистішим доєднався і незвичний гість – екомен, захисник природи та чистого повітря. Це мені дитина на день народження подарувала картину, на якому вона мене зобразила в ролі цього екомена. Ми вирішили зробити такий ростовий костюм, для того, щоб доносити до дітей, що сортування і переробка зараз на часі. Екологія, в мене є діти, і я розумію, що треба їм щось залишити, хоч якусь природу, а не смітник після себе. Зібраний непотріб відправиться на місцеве звалище. Але те сміття, якому можна дати друге життя, спрямують до станції перероблення, де з нього зроблять ящики та горщики. Зроблено з кришечок, з перероблених кришечок. Ми їх спочатку дробимо, з них робимо бусини. Потім, коли вже зробили бусини, ось цього, з цих відходів ми робимо ось такі ось ящички. Також на березі озера встановили особливу лавку. Вона майже повністю зроблена з переробленого сміття. Таких у Дніпрі усього 3. Ця лавочка зроблена з поліпропілену. Це судочки, стаканчики з-під сметани і різного роду вироби з поліпропілену. Ми його спочатку на станції дробимо, потім Андрій їх, це партнер з компанії Precious Plastic, вони його переробляють в плити, і потім з нього десь за тиждень от каркас вариться, і за тиждень виготовляється така лавочка. Цього разу екоактивісти зібрали і вивезли більше тонни непотребу. Потрібно жити в чистоті. І це не тільки про те, що я не залишаюся десь сміття, а я ще можу за кимось убрати, тобто зробити чистим свій простір, свою землю рідну. Вікторія Вахрушина, Даниїл Ніколаєнко та Ілля Кононов. Open News. Телеканал відкритий.